Коли почалась війна на Сході, грузинський спортсмен Джумбер Лежава запланував велотур неспокійним Донбасом. Коли все було готово до подорожі, велосипедиста не стало. Тому його справу продовжив молодший друг та учень, інженер Нодар Берідзе із Батумі. Я з Грузії, з місії «Замір», велотур, другий круг уже по Україні. В прошлому году зробив один круг, більше 5000 кілометрів. З Грузії чоловік прилетів до Києва, щоб до 24 серпня відвідати 22 обласних центри. За місяць на велосипеді проїхав уже всі західні області. На Черкащині не обійшлося без пригод. Транспортний засіб не витримав випробування поганими дорогами. Питання було, так, перші дві тижні минулого року, коли, будучи не велосипедистом, 125 кілограм, я чуть не розірвався на цьому седлі. Було важко, але зробив, сказав, значить, треба зробити. Після Кременчука взяв курс на південь, а в Полтаву грузин заїде 16 серпня. На кожній зустрічі турист говорить, що не підтримує жодну з ворогуючих сторін. Основна задача зараз даного велотура – створити велосипедну сотню і проїхати маршрут Київ-Мінськ-Москва-Київ. Наскільки успеється к 24-го августа, Дню независимости Украины, зависит от вас, но тем самым я даю возможность организовать в истории человечества самое грандиозное шествие спортсменов за мир.